Сьогодні ми продовжимо розкладати фігури. Спочатку зупиніть відео та спробуйте уявити, яку фігуру ми отримаємо. А тепер давайте подивимося відповідь. Починаємо розкладати з лівої та верхньої сторін. Наступними будуть нижня, передня та права сторони. Починаємо складати нашу фігуру з нижньої, передньої та правої сторони. Наступними будуть ліва та верхня сторони. Як ми вже зазначали раніше, іноді декілька різних фігур можуть виглядати у розрізі однаково.